Вандалізм чи випадкова прикрість у поминальному будинку на єврейському кладовищі зруйнувала історична плита. Це сталося напередодні літературного фестивалю «Мерідіан Черновіц». Не думаю, що це випадковість. Ми живемо в уявному світі європейської толерантності, в уявному середовищі так званого повернення чернівців на культурну карту Європи. Ми тішимося з того, що до нас їдуть інтелектуали з усього світу, Європи, що ми можемо про це відкрито говорити. Ми несемо ніби цю культурну спадщину чернівців в широкий великий світ, а під носом, дома, тут же на порозі, приходять і розбивають. На плиті у комунальному будинку викарбовані імена меценатів, які у 1905 році допомагали збудити історичну пам'ятку. Адміністрація заповідника не вірить, що її хтось пошкодив навмисне. Керівник заповідника вважає, раритет посипався, бо спершу обвалився нижній карниз, що був опорою цієї дошки. Це десь самі, де я б не трималась, бачите? І то це сталося в ніч суботи на неділю, тому що в неділю вже було обвалено частинки цього. Але взагалі то тріщини ці вже досить давно знаходяться на цій плиті. Та керівник Асоціації єврейських організацій іншої думки. Він вважає інцидент вандалізмом. Йосиф Зісельс також пропонує звернутися по допомогу до поліції і посилити охорону поминального будинку. Чи є то аспект антисемітизму ми не знаємо, хай міліція це з'ясовує, я не хочу робити припущення, але дивним чином це впівпало, що 110 років воно стояло, ця дошка, а тепер, коли є рішення передати це під музей, ви її взяли і зруйнували. Це був єдиний, який зберігався елемент тут цілий, і його розбили. Поки уламки плити зберігаються на складі заповідника кладовища, фахівці кажуть, що вони її обов'язково відновлять.